Журналістів з сім'єю вийшли вулиці міста, щоб дізнатися, чого хмельничанам не вистачає для комфортного життя. Чого у місті бракує вам? Пишіть у коментарях. Ніколи не задумувався. Це достатньо, мені здається, порівняно з іншими містами, наприклад. Так. Мабуть, у розважального щось такого, бо тому що в нас центр вийти для того, щоб тільки посидіти, поїсти можна. Так. Більш активного відпочинку. Якщо чесно, мене завжди, от я ходжу по цих викладених брусчатках і дратую, що вони криві і нерівні. Так. Можна підняти документи, знайти підрядника, який робив цю брусчатку, і спитатися, як він їм мудрився так зробив. Його можна якось до відповідальності все-таки притягнути, і люди б відповідали за якість своєї роботи. У нас дуже багато в дворі дітей, і неодноразово ми зверталися навіть до депутатів, ще щось. У нас дуже устарівше дитяче обладнання. Взагалі дітям немає де гуляти. Територія дозволяє. Тобто дитячих майданчиків бракує. Пляжу якогось, центральний пляж тільки, і все, в принципі, в городі більше так немає. Хотілося б ще одного, так? Можливо, в якомусь іншому кінці міста, чи як? Так. Чого бракує Хмельницькому? Макдональдс. Конференц-залів великий. Щоб можна було зібратися великою аудиторією, ну, типу, компанією. Доріг трошки бракує, трошки заходів бракує і все. Місто взагалі у нас дуже красиве, я фанат нашого міста. Але ось сидимо на лавочці, так, кожен день ми гуляємо з дітками. І вже от скільки років у нас наші фонтани стоять без діла, грубо говоря. Відкрився на СВ новий, дендропарк, Чекмана, нові фонтани. Наші от... Це ж якби легенда нашого міста, адже завжди всі молодята від ЗАГСу йшли і фотографувалися біля фонтанів. Літом, коли приїжджає автобус з туристами, наші фонтани вже 2-3 роки не працюють. Не вистачає культури спілкування, культури, взагалі культури, навіть між людьми спілкування. Прибирання за собою, цього не вистачає. Коли є, наприклад, ми гуляли вчора в парку, були поставлені нові лавочки, виставлені цит, і все одно люди за собою, навіть стоїть боку урна, все одно насіння лускали і під ноги кинули. Ну, навірно, якийсь більший розваг, щоб було для дітей, щоб могли десь дітьми більше віддихати та походити. Зеленення, да, обзеленення, тут ж гарно зроблено. Дитячі майданчики. Спортивних майданчиків. Це, звичайно, все в процесі, це з часом, я розумію, але бракує. От в спальних районах дуже не вистачає. Тому що дуже багато дітей, які от, іменно в спальних районах мешкають, не мають чим зайнятися. Качелі – це качелями, а от іменно ігрові майданчики, то, ну, якби більш доречні.